Олеж, ти зачепив тему допомоги Конгресу активності. Ну, давай відверто. Палата представників почала доволі інтенсивно просувати різні форми підтримки України. Наприклад, просувати пакет допомоги України на 9 мільярдів та вже підтримала розгляд законопроекту про нову допомогу Україні і санкції проти Росії. До речі, законопроект передбачає посилення санкцій проти російського нафтового сектора, введення мит у розмірі 500% на низку товарів, а також розширення військової підтримки. І останнє особливо стурбувало Москву. По, скажімо так, деяких каналах вже помітно, що Росія стурбована і їй не подобається останній пункт. Чому? Тому що мова про ленд-ліз. Знову про ленд-ліз. Скажи, будь ласка, це тиск на Путіна чи активність напередодні виборів? Це може бути і два в одному. Але що ми реально спостерігаємо, і чи ризикне Трамп заветувати ці законопроекти, якщо за деякими з ними стоїть, наприклад, Ліндсі Грем, який особливо підштовхує їх? Битва ключова буде в Сенаті. Якщо Сенат пройде з запасом, то Трамп не наважиться. Якщо Сенат пройдуть от прям дуже складно і з одним голосом, і все це затягуватиметься тощо, то Трамп, скоріш за все, ветує. І тут в нього два варіанти є. В залежності від того, який контекст буде ширший, на якому тлі це відбуватиметься, або ветування в лоба, ну, таки бичару вімкнути і сказати «не пройдет». Це в його стилі може бути, і він це може використати, зокрема, як частину свого позиціонування, що без нього вода не святиться, і він все одно контролює ситуацію, він альфа-самець. Або другий варіант – це так зване кишенькове вето. Якщо дати співпадатимуть, то будуть розігрувати карту в такому випадку в Сенаті, коли може і пройде, але пройде так, щоб можна було в довгу шухляду покласти цей закон і без підписання Трампа, і таким чином забезпечити його де-факто ветування. Там є тоді накладання термінів, в які мають бути підписання. А якщо підписання не відбувається, в які Конгрес має проголосувати знову, ну американські парламентарі мають проголосувати знову для того, щоб він вступив в силу, тобто підписати чи спікер Джонсон має підписати, чи проголосувати, по-моєму, знову. Ну там є, по-моєму, 10-денний термін, в який вони парламентарі мають відіграти свою роль. А якщо це випадає на момент, коли їх не можна зібрати, або якщо в них не буде голосів, то в такому випадку все, він розвалюється, не вступає в силу. Тож є і такий варіант, коли можна взяти, спробувати це розмазати. Якщо буде з серйозним запасом і пройде швидко через Сенат, що наразі виглядає ледь не фантастично, але ймовірність така існує, відповідно, тримаємо fingers crossed. Якщо б мене запитали до голосування зараз, я б сказав би, що це фантастичний сценарій, який за межею реалістичності, якщо в Конгресі не буде зібрано голосів запасом. В Конгресі зібрано голосів запасом на 10 голосів більше, ніж мінімально необхідно було. Тож це відкриває шлях до того, що цей сценарій з фантастичного за межею реалістичного стає більш осяжним. В принципі, це буде залежати від запасу голосів, швидкості і від того контексту, який в виборчій кампанії домінуватиме. Якщо у Трампа буде змога переключити увагу на Кубу, наприклад, і це буде ключовою темою, то, скоріш за все, він на це не піде. Будуть на гальмах трішки вигальмовувати. Якщо ще не буде Куби, то, можливо, це якраз стане таким інформаційним приводом, який ігнорувати не вдасться. Бо зараз в Сполучених Штатах сказати, що це стало там медіабомбою – ні. Бо Іран, бо вперед очікування Куби, бо внутрішні проблеми, і, відповідно, це одне там з топ-10, але навіть не топ-3 інформаційних питань, артефактів в Сполучених Штатах. Тож тут багато чого вирішуватиметься от буквально на кінчиках пальців і від багатьох факторів. Те, що я можу вже ствердно сказати, що це не гра Трампа. Якщо ще декілька тижнів тому, зокрема, і я публічно припускав, що це може бути як бунт проти Трампа, так може бути і просто визріваючи тихий процес, який просто вже переливається через вінці, і створилося вікно можливостей політичне, геополітичне, щоб це відбулося, але максимально не бунтуючи до Трампа. Так і може бути взагалі гра Білого дому з тим, щоб посилити тиск на Путіна, при цьому типу ми не при ділах.
І Трамп, який зберігає дистанційованість від цієї теми, але дає змогу їй відбутися як елемент тиску. Так, от третє вже можна відкинути. Білий дім протистояв прийняттю цієї законодавчої ініціативи, протистояв по цілій низці ліній. І те, що запас голосів забезпечився, це, зокрема, наслідок того, що Білий дім включився проти. Якби вони би зберігали би конструктивну невизначеність, то, можливо, цей законопроект і пройшов би, але з меншим запасом голосів. Але їм вдалося від зворотнього в результаті ще додати конгресменів, які готові були голосувати. Бо якщо Трамп настільки проти, значить хороші шкари треба брати. І в подальшому ми межуємо між готовністю чи неготовністю йти в лоба до Трампа з цим. Звісно, що для Росії це загрозлива історія. І ленд-ліз може взагалі не вступити в силу. У нас взагалі, я чесно скажу, і тоді до хрипоти в деяких ефірах і спілкуваннях позаефірних доводилося дискутувати. Бо я не розумію, що це за секта свідків святого ленд-ліза? Таке враження, що прийняття ленд-лізу – це означає, що нам відкрили всі американські склади і постачають все, що нам захочеться. Просто заходиш і кажеш, мені оце, і ще заверніть мені оце. Да нема такого. Ленд-ліз – це лише інструмент. Один з інструментів. І по ньому можна цвяхи надіслати, можна нічого не надіслати, а можна ракети дати. Тобто це не означає поява цього інструменту, що нам щось конкретне передадуть. Щось конкретне визначається тим, скільки грошей готові на це виділити, який запас політичної волі для того, щоб підвищити ставки чи не підвищувати, дати щось потужніше чи не давати нічого потужнішого, дати нам виключно цвяхи і паливо, наприклад, по ленд-лізу, чи дати нам літальне озброєння, дати нам інновативне озброєння, якесь на тестування, чи давати нам, на тобі Боже, що мені не гоже старе зі складів. Цих параметрів ленд-ліз не задає. Ленд-ліз лише створює механізм. І його можна прийняти, як при Байдені прийняли, і не задіяли від слова зовсім. І від України це не залежить, от що би ми не робили. Це виключно вирішують Штати, як їм цей ленд-ліз використовувати чи не використовувати. Тому саме прийняття ленд-лізу і тоді було мильною бульбашкою. І зараз те, що там ленд-ліз прописаний, це хороша політична заява і не більше того з точки зору реального впливу. Бо якщо є воля, то є і зараз механізми, якими можна Україні надати все те ж саме, що є по ленд-лізу. Якщо волі нема, то можна хоч 3 ленд-лізи прийняти, ніхто нічого по ним передавати не буде. Тож для Росії тут загрозливість в тому, що з'являється суб'єктність американського парламенту, який готовий продавлювати такі рішення, б, змінюється контекст, в якому вони здатні це робити, в, з'являються конкретні суми. А там через ленд-ліз, чи через програми Pearl, чи інші програми по підтримці України, конгресові, чи по лінії Міністерства війни штатів, абсолютно без різниці. Головне, що з'являються конкретні цифри і конкретні позиції, які можуть бути надані. І оце, звісно, для них загрозливо. Особливо на тлі того, що вони наразі втрачають ініціативу. Ті ж мідлстрайки і взяття під вогневий контроль цілої низки окупованих територій, розрив на суходольний коридор. Це, і, по-моєму, з тобою ми це підіймали, або принаймні в минулих ефірах в себе я підіймав, що це стратегічна зміна, яка в розрізі тижнів до декількох місяців почне впливати на оперативно-тактичне становище. І ось буквально там пройшло вже десь 3-4 тижні від початку розгортання цього контролю. Азовом спочатку на Донеччині, потім сили безпілотних систем по півдню відзвітували. Зараз третій армійський корпус по Луганщині. І там є ще один важливий аспект, як з кораблями в Кронштадті. Це таке, а то бурячки на виріс. Нам це знадобиться осінню. Так і встановлення вогневого контролю над Луганщиною, точками в'їзду-виїзду з Луганщини. Це про бурячки на трішки пізніше у вигляді доступу до траси М-20 Дон. Ні, М4, перепрошую, М4 Дон. Це Москва, Ростов, Сочі. Найбільш жвава, найбільш насичена траса Росії. Її називають інколи в Росії главне шосе страни, главна траса страни, якось так. Бо вона зв'язує між собою
весь європейський центр і північ з усім європейським півднем, тобто Північним Кавказом і далі взагалі Кавказом і Південним Кавказом тощо. Але оці всі Дагестан, Чечня так взагалі просто тільки через неї. У Дагестана є ще інша траса, значно менша і складніша. Але Чечня, Сочі, від Краснодарського краю і все, що навкруги, все це забезпечується нею. І там 20 кілометрів з копійками залишилося до неї з точки зору вогневого контролю українського. Якщо її перерізати, хоча б частково, це матиме колосальні і логістичні, і економічні, і соціально-психологічні наслідки. До речі, там гілка залізнична йде також поруч з нею, певними місцями прямо впритул до неї, і якраз в місцях, де вогневий контроль можна встановити, вона наближається до траси. Відповідно, мова йде про десятки кілометрів, навіть там не півсотні, які на сьогоднішній день відмежовують, а можливо вже і не відмежовують, бо ми не знаємо точно запас дальності, який є у тройки на цьому напрямку. Тож тут на виріст є змога підняти ставки дуже-дуже кратно для Росії. І вже не говорять про те, що це ще і друга точка перерізання Керченського коридору до Криму. Тому що, щоб потрапити в Керч, майже все проїжджає саме тут, в цьому пляшковому горлишку. І тут можна спочатку лупити, а потім добивати вже там, на паромних переправах і перед паромними переправами на Тамані. І повертаючись до теми вогневого контролю, цей вогневий контроль, він зламує динаміку підготовки і розгортання літньо-осіннього наступу російського. Вже наразі росіяни пробуксовують зі стартом літньої кампанії, і в них два фактори. Перше, людей не вистачає для того, щоб його розвинути. Вони можуть його розвинути і захлинутися. Без мобілізації, а вони не витягнуть літньо-осінню кампанію за нинішніх умов. Мідл-страйки також допомогли цьому. І, відповідно, вони зараз вирішують питання просто шаленими темпами, намагаються наростити контрактування іноземців. Успіхи в них є, але вони вкрай обмежені, недостатні. Тестують приховану мобілізацію. Ці всі заяви з Росії про возмездие, про Старобєльськ, про автобуси і так далі. Це все про намагання продавити і мотивацію. абсолютно Мотивацію. Але дивись, вибач, що я тебе переб'ю. От попри заяви, наприклад, на тому ж Пітерському форумі Дугіна та Малафєєва про готовність Росії воювати до 2036 року, реальність геть інша. Російська еліта починає розчаровуватися війни і вже повідомляє навіть Wall Street Journal. Ця інформація вже не є прихованою. Є комунікація між російськими елітами і Вашингтоном вже не по каналу Дмитрієва. І це не є вже таємницею. В Кремлі цим, відверто збентежені. Більше того, деякі впливові прихильники жорсткої лінії стверджують, що війна приносить дедалі менше результатів, а повна перемога взагалі недосяжна. Один з найвідоміших таких, відверто думаючих покидьків, але думаючих, Чаадаєв, він визнає, що досягнути результату неможливо, і Україна стає назавжди ворожою до Росії країною. А посадити в Києві дружній до себе уряд стає просто абсурдною думкою. Помітні представники російського істеблішменту почали публічно закликати до завершення конфлікту. І вони про це кажуть. Ти ж чув, що навіть заявляють сенатори і депутати, що Росія не витягує війну, економіка валиться. І головне питання полягає в тому, чи визнає сам Путін цю реальність і чи відмовиться від прагнення знищити українську незалежність. Скажи мені, будь ласка, от загалом ситуація всередині Росії, економіка, дійсно не найкращі ситуації в мобілізації для них, може примусити Путіна до заморозки, яка ймовірність цього на тлі проблем Росії і зростаючої підтримки України. Тому що Путін відверто живе теж в парадигмі. У України теж погано складується ситуація. І це теж не є таємницею. Зрив мобілізації, проблеми в економіці, корупційна хвиля, яка накриває Україну зразу в раз. Як ти вважаєш, це є фактором, який впливає на події, і дійсно навіть Зеленський використав табакерку в своєму листі. Не він, а його спічрайтери, але використали. Цікаво, чому ще жовтий шовковий шарф не згадали і багато чого іншого. Але все ж таки, це впливає, чи Кремль настільки сильно контролює своїх сателітів всередині Росії, що вони можуть
намагатися про щось говорити, але всередині назовні, але всередині Росії навіть вякнути не ризикнуть. Ні, тут, до речі, відповідь в мене буде достатньо короткою, бо ситуація вскипає, і відповідь можемо пошукати в декількох публічних навіть проявах. Перше, це активне знецінення дій російської влади і російського воєнного командування різними Z-блогерами, воєнкорами і так далі. І це не їх самодіяльність. Бо якби це була самодіяльність, вони б вже давно би посадку штурмували або були б закопані би десь в самій Росії. Це означає, що силові групи, а Кремль фактично складається з силових груп. Оце все фасадне олігархи і так далі. Це все мішура, обслуга. В реальності це декілька так званих веж Кремля. Це силові блоки, кожен з них зав'язаний на певні групи всередині спецслужби і силового блоку армійського і поліцейського в Росії. І вони в реальності приймають рішення. Коли ці говорящі голови петрушки у вигляді різних Z-блогерів, які або органічно, але були підтягнуті ними і дахуються ними, або взагалі створені з нуля, ними виведені в публічне поле, роблять такі заяви, це говорить про те, що це їм дозволили, і те, що ці групи це дозволяють робити. Раз. Два моменти. Це дивимося соціальні мережі російські. І ще взяти там років 10 тому, та й 5 років тому, та й 20 років тому, як називали Путіна. Ну, в Росії ж називають по там імені, це у нас Вова, всі розуміють, хто такий Вова, да? Називати по там якось президент і так далі не прийнято. У них господин президент, у них перший, верховний, начальник, уважаєміший, ВВП. Ну, тобто, от використовується купа ефемізмів для того, щоб і всі ці ефемізми завжди акцентували на виключності, на силі і на значимості постаті. Які зараз два ефемізми найходовіші в російських соціальних мережах? Бориславе, може, ти мені підкажеш? Є варіант? Пиня. Угу. Один з них. Пині вони часто згадують це. Один до речі, при тому, ну, ботекс найчастіше ми кажемо, але інколи теж є. Ну, пиня і ботекс не згадується. Пиня постійно, до речі. Або пипа, або пиня. От вони два найрозповсюдженіших. Пиня і дід. А, дід, точно, дід. На третьому місці. Пиня – це взагалі мем вже. На третьому місці зараз абсолютно ситуативно, але воно прям залетіло. Це такий мем просто. Це Паллаїч тепер. Ну, Паларіч, вибач, це треба Патрушеву молодшому подяку виписувати. Він взагалі геніальний. До речі, досі не може зрозуміти, що ж він хотів розказати. Це ніхто не може зрозуміти. Це якесь... І чому не вирізали? Ну, тобто, от, ну, це ж записане відео було, і Паллаїч, хто такий цей Паллаїч? Ну, коротше. В результаті ми маємо зараз 3, із них 2 сталих, 1 ситуативний ефемізми, які нічого спільного ні з терхами, ні амфорами, ні мочить в сортирі, ні маскулінності, нічим не мають. Що пиня – це карикатурне, зневажливе, що дід, всі розуміють зараз чудово в Росії, хто такий дід, про кого йде мова. Ну, про дряблість, старість, коротше, Путін вже не торт. І цей другий момент, який нам говорить про те, що десакралізація путінізму і путінської влади відбувається навіть в широких масах. Тобто еліти дозволяють собі вже не боярі погані, а цар хороший, а вже цар не те, щоб не хороший, але не зовсім той. І в широких масах вже царі не настоящі, говорять. Далі накладаємо економіку і ситуацію з там, бізнесом, підприємництвом і так далі, і зріст соціальних мереж по тому, яка інформація поступає і що заявляють. Накладаємо зараз паливо. До речі, паливна криза в Росії дуже-дуже прикольним чином розвивається, що також говорить про когнітивну стійкість Росії, вірніше, її підмитість цієї когнітивної стійкості. Є 2 фактори, які на цьому тижні декілька разів називав, тому що я їх не зустрічаю у інших аналітиків, і мені дивно, чи то я, може,
помиляюсь і бачу те, чого нема, чи може дивним чином у всіх якось око замилено, всі дивляться в один бік, а направду є два аспекти. Перший аспект – це кількісний показник по нафтопродуктам у Росії, в принципі, наразі балансує за допомогою заборони на експорт бензину, дізеля, зараз вже авіаційного пального заборони. Вони плюс-мінус зводять цифр. І те, що Україна знищила, це накопичує дефіцит. Це не дає змоги зараз вивести в ремонт НПЗ, тому що немає запасу міцності. В них якраз 20% був запас міцності їх нафтопереробного комплексу Віршочка. 3 – це не дає вирівняти пікові споживання під час посівних і збору врожаю. Таким чином, ситуативний дефіцит. От вони цей пік зараз вирівнюють за рахунок заборони експорту. В принципі, плюс імпорту з сусідніх там центральноазійських, з Білорусі, інших НПЗ. До речі, тут окрема пастка, її третьою назву, але про неї, в принципі, вже говорив і раніше. Тому перший момент – це реально в них плюс-мінус на сьогоднішній день такого критичного дефіциту палива немає. Але точковий дефіцит на півдні Росії і на окупованих територіях Криму, і в Москві через просто великий об'єм ринку, він створює інформаційно-психологічний ефект страху і викликає ажіотаж. І от зараз дефіцит реальний палива в Росії перш за все створюється українськими дронами, помноженими на ажіотаж, бо у страха очі великі. І на тому, що інформаційні кола розходяться з окупованих територій, з усіма відео, з тими, як бачки в машинах зараз скривають, щоб злити паливо, як туристи в Криму зависають з того, що вони не можуть навіть до сусіднього міста доїхати, не те, що вже з Крима виїхати, бо немає палива просто і банально. Кидай машину і їдь потягом назад. І багато інших моментів, все це створює цей тиск. І другий момент, який, знову ж таки, як на мене, абсолютно нехлюйськи ігнорують. Так, по цифрах у Росії, по паливу, от дефіцита прям такого немає. І, в принципі, правду кажуть, але лише частину правди, що да, Україна ще, якщо навіть там знищить НПЗ і повиводить з ладу, то все одно в них достатньо серйозний запас виробництва. Подивіться, там за Уральєм в них цих НПЗ хоч без хліба з'їж. Їх купа. Забуваючи один важливий момент. Росія дуже велика. Не велика, а просто дуже розмазана. І відстані з Далекого Сходу, з НПЗ, привезти в Москву – це як тягнути з Лісабона в Харків паливо. Залізниця використовується і так на максимум в сторону Далекого Сходу для товарів і транзиту китайського. А мається на увазі не транзиту, а експортно-імпортних операцій з Китаєм, який замінив значну частину західного ринку. І з точки зору експорту, і з точки зору імпорту, перш за все, товарів. Там і так перенавантажена залізниця. Плюс вона використовується для воєнних цілей, також переміщення, всього іншого. Ну окей, якимось чином там втіснуть і може трішечки підвищити можливості логістики палива через залізницю. Другий момент – трубопроводно. Тут також дуже обмежені їх інфраструктурні можливості, тому що не розраховано було, що вся європейська частина Росії буде споживатися паливом з нафтопереробних заводів на сході Росії. В них розподілена система, де нафтопереробні заводи європейської частини забезпечують європейські, плюс частина з них наближена до великих агломерацій. Ну, це ще з радянського часу і пострадянського. Тут в Росії, до речі, все непогано було, як для мирного часу. В них з точки зору забезпечення паливної безпеки, саме від там коливань, від технічних несправностей і так далі, все дуже чудово в цьому плані. Вони всі наближені до якраз ринків збуту. Але коли їх знищують, то відбувається оцей великий перекос. І труб недостатньо, плюс Україна частину з цих потужностей демонструвала вже, що здатно вражати. Що залишається? Або кораблями
частину з цього там доставляти і відправляти в кругосвітку для того, щоб розвантажувати десь в Пітері. А тут вуаля, українські дрони вже чекають, і вуаля, вже навіть Балтійський флот Україною крамсає. Це теж такий собі варіант. Відповідно, автотранспорт ще залишається, ви скажете. Ну, автотранспорт цікавинка в тому, що на таких відстанях та ж фура, яка візьме цю цистерну довести, вона приблизно от всю цю цистерну палива і спалить для того, щоб проїхати цю ділянку. Тобто, хоч самольотами вози, хоч фурами, хоч залізницею, виходить, що пропускнова здатність низька, б, ціна цього палива буде захмарною. Тому в цифрах Росія виробляє паливо, а в реальності в неї в європейській частині дефіцит настане раніше, ніж це просто по загальним цифрам математично можна прорахувати. Через фактор локального дефіциту, відсутності змоги тягнути з європейських держав нафтопродукти, бо білоруські НПЗ так само мають свої обмеження і все. А далі хто? Балтика буде продавати паливо Росії? Ну, зрозуміло, що це іронія. І ажіотажу, який лише буде посилюватися в європейській частині від відсутності палива і бити по їх соціально-економічній, психологічній стійкості, тож ідеологічній. Паливо є однією з ключових ахілесових п'ят Росії, і як би це дивно не звучало, але направду, як у будь-якої бензоколонки, є ціла низка обмежень: не курити, там телефоном не користуватися і так далі, тому що саме паливо є найвразливішою частиною будь-якої бензоколонки, і Росія не виключення.